що бачите, сьогодні це все, ці всі ганебні написи поприбирали. Тому ми вважаємо, що це така наша перша маленька перемога, коли народ України не буде терпіти те, що їм нав'язують, не буде терпіти знущань, не буде терпіти, коли їх ставлять на коліна, не буде терпіти, коли на місці свободи, а Майдан – це наше місце свободи, яке ми вибороли, і влада не буде перетворювати це місце свободи в місце диктатури, в місце терору, в місце залякувань. Сьогодні ми зібралися, і ми в першу чергу маємо повернути собі Майдан. Тому що Майдан для всіх них – це дуже болюче місце. Тому що саме Майдан повстав проти Кучми, саме Майдан повстав проти Януковича і прогнав його з країни. І сьогодні Майдан повстає проти Порошенка. Проти людини, якій ви повірили, яку ми всі підтримали у 2014 році, але яка нас всіх зрадила, яка нас всіх розтоптала, яка намагається топтати нашу гідність. Ми пам'ятаємо події, які сталися минулого тижня, від яких всю країну трясло. Це спочатку затримання Медведчуковського Рубана, а насправді ми думаємо, що просто вони не поділили якісь фінансові потоки і вирішили просто загнати народ в страх, залякати народ, налякати народ. Потім Медведчуковська-Савченко, яку так само, я думаю, просто використали для того, щоб заганяти народ в політику терору. Тому що коли люди налякані, вони вже не хочуть нікуди виходити, їм нічого не потрібно. Нам говорили вищі чини, з якими ми спілкуємося, порядні люди, які ще залишилися в цій владі, вони сміялися і сказали, ви знаєте, це все така театральна постановка для того, щоб залякати і придушити масові протести. Вони взяли людей, які абсолютно пов'язані з Путіним, і намагаються зробити так, щоб будь-який протест проти Порошенка людей одразу асоціювався з Московією, одразу асоціювався з Путіним, одразу асоціювався з Кремлем. Вони хотіли, щоб перше, нас злякати, друге, щоб показати, що якась там Савченко, яка абсолютно дискредитувала себе, яка з героя України перетворилася на якогось кремлівського пропагандиста, щоб тепер всі акції проти Порошенка асоціювалися саме з нею, а не з мирним протестним рухом людей. Але ви знаєте, було дуже цікаво дивитися реакцію людей в соціальних мережах, що люди зовсім не ідіоти, як влада думає. Люди абсолютно дуже чітко це все розуміють. Тому ми є разом, ми гуртуємося, ми сьогодні зібралися тут, попри всі перешкоди. Ви знаєте, що вчора вони також проявили свою сутність. Вони не дали можливість нам сюди завести сцену, не дали можливість завести звук. При цьому це було настільки комічно, що спочатку вони машину затримали на Поштовій площі, нібито через те, що заборонено в'їжджати в центр Києва вантажним автомобілем. Потім, коли активісти сюди під Європейську площу провезли машину, вони на 4 години тримали цю машину в оточенні 200 спецпризначенців і колишніх беркутівців, а потім взагалі чекали слідчу оперативну групу, бо начебто там було повідомлення на 102, якась зброя, вибухівка. 4,5 години на страшенному морозі нас тримали, чекали якусь там слідчу оперативну групу, затримали водія, якого ми до сих пір не можемо знайти. Ми об'їздили всі райвідділки поліції, до сих пір не знайшли водія цієї вантажівки. Коли ми на нього вкрали ключі, сіли за кермо, сама поліція, вкрали цю машину, загнали її кудись. Ну, знаєте, це вже просто, ну, я не знаю, якщо не знущання, то як це називати? Я просто не знаю. Зондеркоманда. Зондеркоманда. Групенфюрера Авакова. Але нам не потрібно сцени. Нам тут не потрібна ніякі конструкції, нам потрібна сила і віра людей у те, що ми робимо. Вони говорять про те, що ми водимо хороводи, що мирні заходи і мирні марші є абсолютно неефективними, але дивіться, як вони нас бояться. Єдине, що вони бояться, це мирного протесту людей. Тому що в ситуації, коли в країні агресія, коли в країні війна, будь-які розмови про якийсь військовий переворот, будь-які розмови про силове захоплення влади, вони працюють на знищення країни. І ми це дуже добре розуміємо. Тому наш шлях – це мирний протест. Наш шлях – це формування нової ідеології цієї країни. Наш шлях – це формування абсолютно нової політичної еліти, яка прийде на їх зміну. І це той шлях боротьби, який ми вибрали. Ми хочемо, щоб ми виграли набагато швидше, ніж 2019 рік. Ми не готові чекати 2019 року, тому що чекання 2019 року буде означати, що Порошенко встановить тут тоталітарний диктаторський режим і ніяких вільних виборів, як нам намагаються сказати, зачекайте, почекайте 2019, нічого цього, друзі, не буде.
Тому наш протестний рух наростає. Сьогодні люди виходять на свою площу в 50 містах України. Ви пам'ятаєте, минулого місяця люди вийшли в 26 містах. Сьогодні вийшли 50 міст. Абсолютно кожна область. Від Луганщини до Закарпаття. Сьогодні в цей же час вони виходять також на свою площу з мирним протестом. Також сьогодні ми маємо пам'ятати, що ми сьогодні протестуємо не тільки і вимагаємо не тільки відставки Порошенка. Ми сьогодні маємо пам'ятати, що сьогодні день виборів диктатора кремлівського карлика Путіна в Росії. І ми маємо чітко сказати, бачите ці от банери, ми маємо сказати, що путінізм не пройде ні в Росії і не буде політики путінізму в Україні. Також сьогодні ми маємо пам'ятати, що саме сьогодні є річниця, четверта анексії Криму. І дуже зухвало Путін саме сьогодні голосує у Криму. Ви знаєте, ми сказали, що ми розпочинаємо всі наші акції протесту, всі наші мітинги, які відбуваються по всій Україні, таким собі флешмобом, щоб передати привіт кремлівському карлику. Ви пам'ятаєте, яка найпопулярніша пісня українців про Путіна? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Тому давайте зараз заспіваємо цю пісеньку, передамо привіт кремлівському карлику і будемо рухатися до стели, де чекають наші інші люди. Що, готові заспівати? Так тут дітей багато, ну, дівчатки. Він ла-ла-ла-ла-ла-ла. Оце можна. Путін пуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін пуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще раз привіт передамо. Путін пуйло! Також давайте Порошенко, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Порошенко, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Друзі, дякую, таким гарним Порошенко, Люцифер, передали вітання. Давайте ми тепер будемо рухатися до стели і будемо там проводити наш мирний захід. Друзі, люди питаються, чому цього тижня не було ніякої інформації по телебаченню. Це я зрозуміло, тому що вони всі нас блокували, тому що всі телеканали належать олігархам. Всі один плюс один, ви знаєте, кому належить Луганському. Кому належить ТРК Україна, Ахметку, кому належить ICTV, СТБ, Пінчуку, кому п'ятий канал належить Порошенку, належить Порошенку. Тому питання про те, чому нас не показували цей тиждень на телеканалах, вони абсолютно не зрозуміло. Все, що вони показували цей тиждень, вони нагнали страх на людей, вони хотіли нас вести якусь політику терору. Друзі, ми рухаємося під стелу, для того, щоб там провести нашу мирну акцію. Треба зайти до затовчення. Йдемо під стелу, на це місце, до якого ми звикли, на наше місце свободи, на наше місце мирного протесту, на наше місце протесту. І більше людається в нас час. Тому що Майдан тут і є територією свободи. Поэтому кто еще хуже? Аня, что за звучка перестала? Доброго дня, Оля. Що з озвучкою біля стали? Ми рухаємося з людьми туди. Скільки ще часу читати? Добре. Пока все день вам, день ніж тут стоять, то нічого не будет. От поглашаємо, скільки нас тут людей? А мені так. Ми рухаємося до стели. Чути, не чути? Далеко ти, що та з колонки вийшла. Я куда-то.
так, прості. Верхушка. Я тримаю під собою все. Все правильно. І главное так убедительно, а все те москалі отак от. Я знаю. На нього можна. Виклик людини влада має відгукуватися. Я рада також. Шановні, ви повинні знати, хто це виступав. Це виступав засновник солідарності. Аккуратно. Олечко, да. Ось так, як появився мікрофон. Слава Україні! Слава! Дорогі друзі, ми зараз чекаємо. Наші хлопці зараз несуть потужніші колонки, щоб ми всі могли один одного чути, і щоб зараз ми тут на Майдані могли скоординувати наші дії і повернути собі цей Майдан Незалежності як територію свободи, як територію свободи, як місце, де люди можуть висловлювати свій мирний протест проти влади. Тому ми зараз чекаємо наших хлопців. Вони зараз принесуть сюди кращий звук, і ми з вами повністю скоординуємо свої дії. Ви бачите, що вони зробили. Вони забарикадували знову Майдан цими йолками новітніми. Я не побоюся цього слова. Нічим не відрізняється від Януковича і від Кучми. Ви пам'ятаєте, що в свій час Кучма організував ремонт Майдану, коли почалася акція «Україна без Кучми». У 2013 році Янукович, щоб завадити мирного протесту людей, поставив тут йолку. Але Порошенко пішов ще далі. Він поставив тут ці барикади навмисне. Ви пам'ятаєте, що минулого маршу 18 лютого стояли барикади. Позаминулого маршу тут стояли барикади. І кожен раз ми думали про те, що не потрібно йти на зіткнення з поліцією. Ви пам'ятаєте, тут навіть крази стояли і військові машини. І кожен раз ми йшли то на Михайлівську площу, то в інше місце, то на Європейську. Але минулого разу, 18 лютого, ми дуже чітко сказали, що їм не вдасться забрати наше місце свободи. І що сьогодні ми зберемося саме на Майдані. Вчора вони зробили все для того, щоб не дати нам можливість зібратися. По-перше, вони тут нібито анонсували акцію проти анексії Криму. Але знаєте, що сталося? Сталося так, що наші друзі, кримські татари, Мустафа Джемельов, до якого зверталися з проханням провести тут акцію, сказав, що не буде ніякої маніпуляції, що він не дозволить маніпулювати питанням Криму і під цим приводом забороняти проводити наші мирні акції. Тому давайте подякуємо кримським татарам, давайте підтримуємо їх, давайте подякуємо їм, що вони не піддалися на цю «Дякуємо! Дякуємо! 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 Дякуємо!» Давайте також скажемо «Крим – це Україна! Крим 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 – це Україна! Друзі, він буде українським, точно! Він точно стане українським, ми в цьому переконані. Тому наші друзі, кримські татари, не погодилися проводити тут жодну акцію і не погодилися підписувати лист-звернення до Руху нових сил, щоб тут щось не проводити. І ця владна маніпуляція просто зійшла на нівець. Але ви бачите оці конструкції, які тут поставили. Ви пам'ятаєте, підніміть руку, хто бачив, що було на них вчора написано? Хто бачив? От хто не бачив, я вам скажу. Тут були написи «Алупка наш», «Фурос наш», «Ялта наш». Тут були написи про те, що
16-го року. Тобто що вони зробили? Вони взяли московські по своїй суті гасла, а вони говорять «Крим наш», «Спасибо діду за побіду», переклали їх українською мовою і подумали, що таким чином вони будуть страйкувати проти анексії Криму. Але вибачте, свою московську сутність вони нікуди не сховали. Тому що гасла то, нібито українською, але по суті вони абсолютно московські. Такі самі, як нутро нашої влади. Тому що те, що хоче зробити Порошенко зараз, це реставрувати диктатуру в Україні. І він же це дуже добре і дуже успішно, на його думку, робить. Але диктатура тут не пройде. Він забув, які жертви люди поклали за свободу. Він забув, що війна, яку ми ведемо, це не війна останніх 20 років, це не війна останніх 5 років. Це війна, яку тисячу років веде український народ, якого не поставили на коліна ні голодом, якого не поставили на коліна розстріляним відродженням, якого не поставили на коліна комуністи, якого намагались знищити. Але ми все це визнали. І зараз ніякий Порошенко, який зайшов з розуму, який жадібна просто людина, яка думає про набивання своїх кишень і більше про нічого, він не поставить вільний український народ на коліна. Правильно, друзі? Тому сьогодні ми продовжуємо наші мирні акції. Сьогодні ми вийшли і проти путінізму, який в Росії, і проти того, що анексований Крим із великою вірою, що Крим буде український. А також ми вийшли заради того, друзі, щоб змінити систему влади у нашій країні. Першою нашою вимогою є відставка Порошенка. Але також ми разом з вами маємо сформувати новий суспільний договір, домовитися про те, якою ми бачимо нашу країну, як вона має розвиватися, як людина має бути вільною в цій країні, як людина має бути заможною в цій країні, як людина має бути щасливою в цій країні, а також сформувати абсолютно новий політичний клас, нову політичну еліту, яка, я переконана, вже найближчим часом прийде до влади цієї країни тільки з однією метою – повернути цю країну людям і забрати її від олігархів. Це є суть нашого мирного протесту. І той, хто говорить про те, що мирний протест не ефективний, ви подивіться, що робиться. Мирний протест – це єдине, чого боїться Порошенко. Єдине чого. Ми не підтримуємо жодні військові перевороти. Ми не підтримуємо жодні фізичні чи насильницькі методи, які вимагає ця влада піти геть. Ми не підтримуємо, тому що будь-яка демократична країна має мати можливість будь-якого президента, який зійшов з розуму, перевірити його злочини, посадити його в тюрму. Будь-який чиновник, який знущається над людьми, який робить дії, які суперечать народу, має йти у відставку. Саме це шлях, яким проходять всі демократичні країни. Нам не потрібно знову жертв. Нам не потрібно знову крові. Нам потрібно, щоб нашим цілеспрямованим мирним протестом ми домоглися перетворення нашої держави на вільну європейську демократичну країну. Ми згодні з таким підходом, друзі? Ми вам дякуємо. Ми зараз будемо трошки поговоримо, а після того перейдемо до дій, до яких ми зараз оголосимо. Я хочу передати слово Івану Слободянику, який постійно веде наші марші протесту. Слава Україні! Вітаю, друзі, усіх! Дуже дякую, що ви сьогодні знову зібралися. Дуже вам дякую, що ми знову разом. Так як ми разом тут, так само по всім містам України сьогодні люди зібралися на Майдані. І те, що відбувалося вчора, те, що відбувалося протягом всього часу, це відповідь на питання, що ця влада начебто не боїться мирних зібрань. Якраз цього вони бояться найбільше, друзі. І бояться вони з одних простих причин. Тому що це один із самих цивілізованих, європейських, світових способів прояву своєї позиції. Тому що в нас є декілька інструментів, як ми можемо доносити свою позицію. Нам кажуть, чекайте вибори. Беріть бюлетень, і це ваш прояв вашої позиції. Так, вірно, це правда, начебто. У вас є депутати, начебто, через яких ви можете доносити свою позицію. Начебто правда. І начебто референдум. Але ми прекрасно розуміємо, що це все контрольовано олігархами. Це все контрольовано олігархами. Європейська практика, не чекаючи виборів, показати демократичним способом свою позицію, це просто вийти
і показати, кожен з нас це і є бюлетень. Але в європейській нормальній країні завжди є політична реакція. Тобто, кожен політик відповідальний. Або йде відставку, або посилає якусь відставку, приймає чи не приймає ті чи інші закони. Тільки в такий спосіб це працює. Якщо цього не відбувається, може бути суспільне потрясіння. Уявіть, революція і всього, що завгодно. Ми не хочемо революції, ми хочемо еволюцію для цієї країни. Тому ми будемо їх привчати до політичної відповідальності. Безумовно, це потребує часу. Бразильці 2 роки виходили на марші протести, президент був посланий у відставку. Те ж саме відбулося в Південній Кореї. Словаччина зараз пішла на перевибори. В Румунії не підписали закону. Тому, друзі, ми творимо історію. Я дякую кожному з вас. Слава Україні! Друзі, про нас зараз будуть... Ви знаєте, що вчора нас вкрали звук із сцени. Ми зараз почали з цієї колонки, зараз буде влаштований інший звук. І так, щоб зараз ми традиційно розпочали наші вічі, наше зібрання, розпочнемо його з гімну України. Ще не вмерла Україна, і слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як розумі. Наші вічі проходить якраз четверті роковини, коли Росія загарбала наш Крим. Тому
ми хочемо, по-перше, виразити величезний протест і закликати міжнародну спільноту посилювати санкції проти російського агресора, який порушив всі міжнародні закони, в тому числі договір з Україною. Ми хочемо висловити солідарність з нашими співвітчизниками, кримськими татарами, які фактично, перебуваючи в Криму, як військовополонені, над якими знущаються, з яких принижують і намагаються властиво принизити, бо кримських татар неможливо принизити, але хочуть їх перетворити в покірних російських громадян. Ми розуміємо, що цього не буде, бо ми знаємо мужність цього нашої частини нашого народу, багатостраждального. Але мусимо так само сьогодні сказати і нагадати всім, яку ганебну, зрадницьку поведінку в цих питаннях проводить вище державне керівництво України. Що, чи влада правильно робить, щоб повернути якнайшвидше окупований Крим і відносно Донбас, але зараз хотів би кілька слів сказати про Крим. Так, велика ганьба, і я вважаю, що це зрадницька політика вищого керівництва держави, в тому числі і в першу чергу Порошенка, що досі не скасований закон про вільну економічну зону в Криму, що досі постачається електроенергія з України на завод «Крим-Титан», який є власністю Фірташа і виробляє стратегічний матеріал для військової промисловості Росії. Я хочу сказати, що дуже багато бізнесменів від влади, в тому числі народних депутатів, абсолютно поводяться як колаборанти і свій бізнес розвивають в Криму. Я не буду зараз їх перечисляти, бо там це не один чоловік, при тому саме люди, які при владі, зокрема, не один народний депутат. Ганьба! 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 Я хотів би сказати, що абсолютно мало робить влада, щоб повернути наші східні території, окуповані російським агресором. Ганебна поведінка влади, коли нашим військовим забороняють навіть диверсійним групам заходити нашим на територію окуповану і відповідно вести дії. Знаєте, армія деморалізується, коли вона сидить як кроти в окопах, і по них кожен день стріляють, і кожен день ми несемо втрати. А нашій армії, яка там є на фронті, не дозволяється наносити відповідні удари по ударах окупантів. Це абсолютно неприпустимо. Але така поведінка так званого Верховного Головнокомандувача, яким є Порошенко, це поведінка колаборанта, це зрадницька політика, яка... Ганьба! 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 Я хотів би нагадати тим, а це багато є, крім порохоботів, є цілий ряд обдурених наших людей, які кажуть, давайте не зачіпати Порошенка, бо це дестабілізує ситуацію в Україні, і це використає, це буде на користь Путіна. Так на користь Путіна найбільше діє Порошенко.
Бо Росія воює проти України, проти українського народу, а влада на чолі з Порошенком дружить з окупантом. І приклад того є ганебне явище, коли з агресором в нас досі є дипломатичні відносини. Розвивається торгівля, і наша мафія на чолі з Порошенком переплетена з російською один клубок. Вони роблять успішно кишеф, а кров проливають кращі сини і доньки українського народу. Та ви ж що хочете, щоб ми терпіли ще рік і давали знущатися і руйнувати Україну? А вони думають на виборах провести такі вибори, як сьогодні робляться, наприклад, в Московії. Перетворити фарс, щоб Порошенко з його мафіозною бандою залишився і далі. Ми не можемо до такої катастрофи допустити. Тому тільки усунення від влади Порошенка — це не шляхом імпічменту, як дехто помилково називає. Ми маємо громадськість України, всі відповідальні наші співвітчизники, проявити публічну волю і змусити, щоб він добровільно написав заяву і прийшов, і пішов. Або, щонайменше, публічно виступив і заявив, що він в жодному разі не буде брати участі в наступних виборах. І це зрозуміють наші союзники, західні партнери, які теж, знаєте, побоюються, бо їх просто там дурять наші оці так звані володарі. І вони теж бояться дестабілізації. Так я ще раз хочу сказати, найбільшу дестабілізацію створить цей режим, який є мафіозний. Бо Порошенко — це є джерело і покровитель корупції. Це узурпатор, який фактично підпорядкував, перетворив парламент в свою маріонетку, який підпорядкував собі корумповані суди, підпорядкував тільки своїм цілям всі правоохоронні органи. Так далі не може відбуватися. Тому нейтралізація Порошенка при владі – це шлях до порятунку України. Ми це маємо зрозуміти, ми це маємо кожен день роз'яснити нашим людям, і це можна і повинно бути зроблено, коли всі відповідальні громадяни не будуть відсиджуватися десь по закутках, а публічно висловить свою волю. І тоді перемога буде. Слава Україні! Дякую. Нова ідея від народу. Нова ідея від народу. Я вибачаюся. Друзі, одну хвилиночку, якщо можна, будь ласка, зараз має з'явитися у нас кращий звук. Одну хвилинку буквально. Я хочу запросити до слова у зв'язку з тим, що сьогодні символічна дійсно дата, пов'язана з Кримом, Лізу Богуцько, яка є переселенкою з Криму, наша давня подруга, яка є також переселенкою з Криму. Хотілося б, звісно, звук подождати. Подождем, так, чекаємо звук. Давайте чуть-чуть подождем. Друзі, чекаємо, десь потужний звук. Меня слышно вообще? Я громко говорю, у меня голос звонкий. Відставка! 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 Банду, гей! Банду, гей!
Я вибачаю, що взагалі для проведення таких заходів потрібно трошки жити і все. Чи потрібно? Порошенко, Янукович, ваші нари будуть поруч. Раз, раз. Друзі, ви мені включили кращий звук, краще чути? Так. Є кращий звук? Раз, раз. Зараз буде всім добре чути. Трошки-трошки назад, бо всі сунуться і нікому нічого не видно. Наші хлопці, наші стрімери, самі путьові стрімери України. Раз. Слава Україні! Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Що б вони не забирали, ми все одно організуємося. Добре чути, друзі? Ліза Богуцька. Доброго дня, друзі. Ну, ви мене простите, якщо я буду говорити по-русски, тому що я все-таки кримчанка, ще не зовсім вивчилась по-українськи. Друзі, сьогодні 18 марта. Сьогодні ми знаємо, що в Росії проходять вибори в очередной раз вот этой бледной молі, которая держит на крючке почти весь мир. У меня спрашивают в Фейсбуке, почему мы проводим наш марш сегодня, а не в другой день, якобы мы поддерживаем Путина. А я отвечаю, нет, это Путин проводит выборы, когда мы проводим марш. Потому что мы его пугаем. Мы, свободные украинцы, пугаем Путина так, что он держит на крючке, кроме всего мира, нашего президента. Я хочу про символизм немножко рассказать вам. Вчера, когда я увидела фотографии, сделанные нашими друзьями здесь, на Майдане, где были вот эти ужасные надписи «Алупка наш», «Ялта наш», «Евпатория наш», вот это все идиотство. И одновременно спасибо деду за победу 1918. Можем повторить? Я была в шоке, я была в ужасе. Це було українською написано, але російською це було так, як я зараз сказала. Що таке 1918 і що вони хочуть повторити, я розкажу вам. 1918 год. В январі місяці большевики заходять в Крим і уничтожають на корню Кримську Народну Республіку. Першого председателя Кабинета министров Крыма Намана Черепджихана, крымского татарина, первого муфтия Крыма, который мечтал из Крыма сделать маленькую Швейцарию, который говорил о том, что Крым – это великолепный букет из разных цветов, где каждый цветок – это свой народ, и свой народ будет иметь здесь свое право на свое самоопределение. Этого человека не просто арестовали и посадили матросы в севастопольскую тюрьму. Они его пытали до 23 февраля, а 23 февраля они его убили зверски. Есть одна версия, по которой они его четвертовали, но и по одной, и по другой версии они его выбросили в Черное море мертвого уже, изувеченного. И вчера, когда я увидела то, что мы можем повторить то, что было в 1918 году, меня просто уничтожило и разорвало изнутри. Вот это вы хотите НКВДистов нам здесь подсунуть? Ганьба! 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 Вы, Петр Алексеевич, хотите нам сюда всунуть вот эту красную матросню, которая вчера оккупировала наш автобус со сценой и не давала к нему подойти. Вот этих вот нацгвардейцев, не буду плохим словом называть, которыми их называют, с автоматами и собаками, которые готовы на людей все это спустить. Вот это вы хотите нам здесь повторить? 1918 год. Больше подонка, чем наш президент сейчасшний, я не знаю из тех, которые были раньше. Так
такой Янукович? Нет, не такой. Потому что Янукович не носил вышиванку. Янукович не пел гимн Украины, он его вообще не знал. Янукович не орал «Слава Украине!», так как делает это этот подонок, а не президент. Это точное отражение Путина, и он хочет здесь, в Украине, построить нам вот этот путинский режим этой серой моли. Только он хочет быть шоколадной молью. Не получится, не выйдет это у Порошенко. Где сейчас Порошенко, я вас спрашиваю? Он улетел в Катар сегодня. Он улетел сегодня в Кувейт. Он будет сегодня и завтра управлять страной по телефону, как тогда управлял с Мальдив. Я читаю один комментарий под этим постом, в котором написано: «А Мусьё улетел под фамилию инкогнито». Слушайте, это уже не смешно. Аваков управляет вот этими вот собаками с автоматами. С Германии. Порошенко теперь с Катара управляет. Так вот, дальше про символизм. Это 18-й год. Это вызов крымским татарам. Вот эти слова, которые были написаны, якобы с ошибкой: «Алушта наш», «Ялта наш», «Евпатория наш». Это пародия на то, что якобы крымские татары безграмотные, не умеют говорить по-русски. Это скотство, это плевок в душу того народа, который не может найти самоопределение на своей земле. И Порошенко каждый раз 18-го, запомните эту дату, 18 мая, каждый раз делает брови домиком и пускает свою похабную слезу, как бы сочувствуя крымским татарам, и говорит: вот-вот мы сейчас примем закон о самоопределении крымских татар на своей земле. И что мы видим? Вот эта пресс-конференция, которая прошла, о чем сказал Порошенко? О культурной автономии крымских татар. Это так же, как сказать, что Киев — это культурный еврейский центр. Это отвратительно и гадко, это плевок в душу моего народа. Пусть крымские татары обижаются или нет, но это мой народ, потому что мы жили в одном нашем родном Крыму. Я родилась там в 10-м поколении, в Крыму. Мои предки жили вместе с крымскими татарами. 18 марта. Опять 18. 18 марта 2014 года Крым был оккупирован Путиным. Оккупирован тихо, шепотом, людьми без определенных опознавательных знаков, которые зашли в Верховную Раду. И Путин от них отказался. Он сказал: нет, это не наши, нас там нет. А что сделали наши? Что сделала наша тогдашняя власть в лице Турчинова? Да, правильно, они сдали, они продали, они подарили за то, чтобы свои жопы, я извиняюсь, унести в теплые кресла и править нами здесь до сих пор, выстраивая теперь во всей Украине вот этот путинский режим. И также тихо, через экспансию экономическую, церковную, политическую, пытаться подавить Украину и подвести ее под Россию. Я вам даже скажу, для чего пробивал так Порошенко этот безвизовый режим. Да для того, чтобы молодежь уехала из Украины. Чтобы Украина быстрее состарилась и умерла, чтобы ее не было. И вот теперь я вам скажу, что сейчас, 18 числа, сегодня опять 18 и выборы президента. И сегодня 2018 год. Вы услышали, сколько я раз повторила сегодня это число 18? Оно символично. И сегодня мы должны сказать тому Путину, которого выбирает Россия: не получится, не пройдет. Если ему удалось поставить Крым на колени, Украину не получится. Мы вернем Крым. Татары вернутся, крымские татары вернутся на свою землю, украинцы вернутся на свою землю. Крым вернется к матери Украине. Другого не будет, не жди, Порошенко. Пощады тебе не будет.
Ты можешь даже не возвращаться из Катара. То скотство, которое ты вчера здесь продемонстрировал со «Спасибо деду за победу», и вот этот режиссеришка, который вот это все придумал, проскуряк, он еще неоднократно нас вспомнит на своих спектаклях, если он что-то еще делает. И мы каждый раз будем вставать и ему благодарить за победу, за нашу теперь уже над ним. Я очень сильно затянула, извините, у меня эмоции перехлёстывают меня. Но я хочу призвать наших крымских татар с нами объединиться в борьбе с этим режимом, потому что вы видите, насколько вас уничтожает этот режим. Объединяйтесь, идем вместе к другой власти, которая даст вам право жить на вашей земле так, как вы этого заслужили всей своей жизнью. Спасибо. Дорогі друзі, ось ця вистава у вигляді інсталяції, імітація. Ви знаєте, що кримські татари відмежувалися від цього. Тобто там сьогодні проходить флешмоб щодо солідарності з Кримом, але без кримчан. Натомість я хочу запросити до слова сервера кримського татарина, який з нами з перших днів, з прапором Бахчисара, його багато хто знає. Буквально два слова. Режим Порошенко побив його! Вітаю вас всіх! Мене звати Абибулаєв сервер Джемірович, я з Бахчисараю. Сьогодні я вам доповідаю, народи, сьогодні я подав офіційно Верховну Раду офіційне звернення, що ми внесли зміни в Конституцію України, 10 главою написали такі слова: «Автономна Республіка Кримсько-Татарського народу Крим». І це пропонував зробити безвідкладно всіх депутатів. Побачимо, як вони будуть вносити ці зміни. Дякую вам за увагу. Крим! Україна! Крим! Крим! Україна! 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 Дякую, друзі! Запрошую до слова Олеся Донія. Слава Україні! Слава! 18 числа провів псевдореферендум Путін, і нам зараз новітню йолку від Януковича виставляють в цей день новий режим. Так от я скажу, що 18 березня я можу стверджувати, влада України допомагала Путіну. Чому можу стверджувати? Єдиний, хто зробив газети проти псевдореферендуму в Криму, це я і моя команда. Ані Кабінет міністрів, ані Верховна Рада, ані Рада національної безпеки і оборони при всіх їхніх грошах листівочки тоді не випустила, щоб саботувати, щоб не допустити псевдореферендум в Криму. А тепер вони буцімто проливають крокодилячі сльози, насправді, щоб захарастити зараз заборонити нам проводити мітинг на Майдані. Так от про 18 число. Насправді багато аналогій. 18 травня – трагічний день для кримських татарів. Я їздив спеціально в Сімферополь і бачив, скільки татарів збираються в цей день, коли було депортовано цей народ. Так от їх зрадили. Нинішня українська влада. Для нас 18 березня, для колишніх студентів, коли ми боролися за незалежність, 18 жовтня, перепрошую. Це день прийняття колись рішення Верховної Ради про перевибори, коли ми боролися за незалежність. В 90-му році, так звана студентська революція на граніті, ми проводили це тут. І нас тодішні наші союзники зрадили. Вони домовилися з тодішньою владою про те, щоб не проводити перевибори. Але я про ще більш трагічний 18 число. 18 лютого 14-го року, хто пригадує, ще до того, як тут було розстріляно на Інститутській, були розстріляні хлопці на Грушевського.
коли я почув про першого вбитого, я побіг тоді в будинок офіцерів. Вже був не один труп, а на моїх очах було 3 трупа. Було кілька сотень поранених. Я був серед тих, хто налагодив вивезення цих людей з будинку офіцерів. І пішов останній, коли вивів всіх, бо вони були в оточенні тітушек і дерхотні. І тоді я думати не міг, коли бачив трупи людей, коли бачив поранених людей, що ми на своїх горбах принесемо в нові владні кабінети замість Януковича точно таких же людей. Точно таких же, такий же режим. Гірше! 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 Дуже часто з цієї, з цього міста Міхаїл Саакашвілі, якого вони незаконно позбавили громадянства і викинули за кордон України, нагадує, що Порошенко – це барига. Це правда. Але, на жаль, він не лише барига. От в чому біда. Покидьок. Він ще й страшенний боягуз. Покидьок. А це значить, що вони заборонятимуть не лише цей мітинг. Це значить, що він боїться долі південнокорейських президентів. Нагадаю, 2 президента сидять. 2 президента за корупцію. І Порошенко боїться, що при будь-якій новій владі він, його місце буде в тюрмі, його місце буде на лаві підсудних. І от саме тому, що він не лише барига, а й боягуз. Друзі, чекайте гіршого. Чекаємо гіршого. Він не лише крастиме машини з обладнанням. Він не лише захаращуватиме Майдан Незалежності. Він не лише буде намагатися позбавити нас телеефірів і позбавити права на демонстрації. Він буде красти вибори. Фальсифікації Ахіндовського – це як Янукович, так і Порошенка. Тому нам необхідно це вже розуміти і створювати структури. Структури мирні, структури демократичні, але структури дієві. Нам потрібні структури раз, і нам потрібно навчитися розбиратися в політиках два. Щоб наступний раз не привести людей а-ля Порошенка. Дві речі – структури і лідери. Лідери і структури. І тоді все вийде. Україна мусить нарешті перемогти геть і Януковича, і Порошенка. Слава Україні! Дякуємо, Олесю! Друзі, минулого тижня також почалися репресії щодо Давида Саакашвілі. Ви знаєте, був суд перший, просто комедійний, тому що в суді тряслися руки. Суд відбувається у Львівській області, 22 березня він повториться і буде певний час тривати. Жодного нормального доказу немає, процесуально це була просто імітація. Але ми змушені в цьому брати участь. Не тікати від цього суду, тому що ми навпаки зацікавлені завжди, так як і вчора, щоб відкрили машину і показати, що там немає жодної вибухівки. Так само і завершити всі судові справи. По Михайлу Саакашвілі, по Свиріону і так само по Давиду. Давид Саакашвілі. Слава Україні! Дорогі українці, поздравляю вас, наконец-то ви вернули себе Майдан. Мы видим, что сзади народ разбирает эти уродливые конструкции. Уродливые костыли перепуганного главнокомандующего, который боится своего собственного народа. Мы с вами стоим полгода уже. Собираемся, боремся, сражаемся. Нет хуже цинизма, фарисейства, чем то, что происходило на Майдане последние 6 месяцев. Сперва они прикрывались фотографиями героев Небесной Сотни, потом погибших добровольцев и прикрепляли их фотографии к этим уродливым конструкциям. Сегодня решили прикрыться крымско-татарским народом, который ничего общего с ними не имеет. Так же, как и Небесная Сотня, так же, как и герои Добровата, потому что не за них они гибли и не за них они сажаются. И то, за что они отдали свою жизнь, незнакомо и чуждо этим людям. Меня хотят
убедись в том, что меня, оказывается, судит украинский народ. Друзі, это так чи ні? Меня часто спрашивают: Давид, зачем тебе это все надо? Зачем? За что ты сражаешься? Мы с вами сражаемся за ценности. И нельзя предавать людей, которые тебе верят. Нельзя предавать 54% украинцев, которые за тебя проголосовали. Нельзя предавать этот флаг. Нельзя предавать тех людей, которые погибают и гибнут за Украину. Поэтому, друзья, нас не испугают ни судами, ни прокуратурой, ни разными легальными институтами репрессий. Украинский народ – великий народ. В такой холод, без единой рекламы, без единого, без единой информации и листовок, на которых не было денег, чтобы распечатать, вы все равно пришли и собрались. И мы будем собираться. Мы будем добивать барыг до конца, пока последний из них не уберется из кабинетов. Пока туда не дойдут, зайдут достойные люди. Пока суды будут работать судьями, прокуроры будут называться прокурорами, а не подбарыжниками. Спасибо великому украинскому народу. Я вас очень люблю и очень горжусь. Победа за нами. Слава Украине! До речі, цей гуркіт, бачите, він у нас в серцях, ми не домовлялися про це. У нас сьогодні символічна акція, ми їдемо сьогодні знову до Петра Олексійовича додому. І там ми будемо розпочинати всеукраїнську акцію гуркоту народного гніву. Ми поїдемо туди з бочками і будемо барабанити. Тому зараз давайте побарабанимо трошки всі сталеві конструкції. Слава Україні! Героям слава! Слава нашій! Дякую, друзі! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Потім на нари. Хай чує весь світ. Запрошую до слова Юрія Дерев'янка. Слава Україні! Дорогі українці! Я низько вклоняюсь перед кожним з вас, хто прийшов такий лютий мороз і в негоду сьогодні на Майдан Незалежності. Я низько вклоняюсь перед кожним українцем, який сьогодні не побоявся і вийшов більше як в 40 містах, вдумайтесь, більше як в 40 містах всіх обласних центрах і в великих містах України на мирний марш протесту за відставку Порошенка. Шановні друзі, сьогодні той день, коли ми говоримо «Ні!» Диктатурі в Україні,
коли ми говоримо ні перепризначення Путіну, коли ми говоримо ні перепризначенню Порошенка, який мріє про своє перепризначення в Україні, коли ми говоримо, що Крим – це Україна, і що Крим – це наша територія України, і що сьогодні ми всі солідарні з нашим кримсько-татарським народом, який 4 роки назад втратив свою рідну землю. І українці, кожен українець втратив рідну свою землю. Шановні українці, ви, кожен з вас, це як маленька чиста крапелька, яка об'єднується один до одної, яка перетворюється у бурхливу гірську річку, яка потім перетворюється у величезне море і океан. Сильний океан, сильну потужну річку, яка здатна до самоочищення, яка здатна висунути найкращих кандидатів для того, щоб замінити цю гнилу корупційну клептократичну владу. Вони з вами, вони нам сьогодні нав'язують свій сценарій. Вони нам кажуть, от Порошенко має певний рейтинг, от ще якась кількість людей має певний рейтинг. Нічого в цій країні не зміниться. Відповідно до цих фейкових соціологічних досліджень і рейтингів все поміняється прогнозовано. І ми з вами будемо жити так, як живемо 26 років. Шановні українці, ми їм кажемо, ні, так не буде. Ми зможемо знайти і висунути серед нас найкращих людей. Не тих, кого вони собі зараз уявляють, а найкращих людей. Підібрати і висунути, і захистити вибір громадян України, щоб саме ці українці, ця велика, потужна, молода, нова команда замінила цих клептократів. Ми не маємо зробити тієї самої помилки, яку ми зробили 4 роки назад. Ми знесли банду Януковича, ми знесли тих злодіїв, а на їх місце прийшли ще гірші. Тому зараз ми повинні розуміти, що ми рухаємося паралельно двома шляхами. З одного боку, не даємо їм спокою, продовжуємо активний і мирний і потужний марші і ріст нашого протесту по всій Україні, єднаємося, набираємо сили і потужності, а паралельно шукаємо серед нас і висуваємо серед нас найкращих представників, які здатні дійсно зламати і змінити цю систему, які мають зробити те, чого не зробили ці бариги, на превеликий жаль, коли ми знесли банду Януковича. Оце наш важливий план дій. І саме за таким планом дії ми повинні рухатись. Ми маємо пришвидшити, щоб ця банда пішла геть, але одночасно ми повинні з вами знайти, відібрати і відстояти тих людей, які мають стати на їх заміну, які здатні і зможуть вивести Україну вперед, зробити її сильною, потужною, економічно незалежною, європейською і справді демократичною державою. А ці всі бандити і бариги, які вибудували цю систему, вони або втечуть з України, або будуть сидіти там, де мають сидіти справжні злодії. Так? Так! Шановні українці, я ще раз вам хочу подякувати за вашу допомогу. За вашу допомогу і кожною гривною, яка є дуже в нагоді для нашого руху нових сил, який спирається і підтримується саме вами. Я хочу подякувати всім тим людям, які сьогодні допомогли нам змонтувати це обладнання, які бариги хотіли в нас забрати. Вчора украли автомобіль із сценою і звуком і думали, що вони нас всіх поставлять на коліна. Але українці не раби, і українці ніколи не будуть стояти на колінах. І те, що вони зробили з нашими патріотами перед стінами Верховної Ради, це їм не вдасться ніколи зробити з українцями, поставити всіх нас на коліна. Ні економічно, ні морально, ні фактично. Тому ми обов'язково переможемо. Єднаємося, збільшуємо наші ряди, розширюємо наші ряди і рухаємося далі вперед до перемоги. Слава Україні! Дорогі друзі, ми є послідовними
з вами активістами, і вже половини конструкції там немає. Так, розібрали активістів конструкцію. Мусор гей! Дорогі друзі, так само, як ми демонтуємо ці конструкції, так само ми демонтуємо цю систему. Організовано і спокійно. Друзі, але у нас є сюрприз також. На зв'язку зараз з нами Михайло Саакашвілі. Телефон. Ви там вже люди стоїте. Куди ви тоді? Говоріть. Пане Михайло, говоріть. Вітаємо всіх. Вітаю вас, Амстердам. Мені дуже хотілося б бути разом з вами зараз. Але я відчуваю те, що відбувається. Я бачив на екрані, як демонтували ці конструкції, як ви повернули собі цей майдан, які у нас крали. Таке саме, як у нас крав Крим Путін. Але ми все повернемо. Ми повернули майдан, ми повернемо собі і Крим. Але що я хочу вам сказати? Сьогодні той день, коли ми ще раз говоримо, путінська система в Україні не пройде. То, що ми бачили вчора, позавчора, це все в присмертній агонії Парижського режиму. Я вважаю, що ми повинні зробити дві речі ще. В першу чергу, перейти на акції прямого дійства, акції народного гніву, коли ми будемо показувати всім прокурорам, всім суддям, всім місцевим кримінальним корупціонерам, всім представникам і підпорядникам режиму, що у них нічого не пройде, у них земля буде для них під ногами. Ми будемо це робити вірно, настойчиво во всіх городах, во всіх районних центрах, больших селах і регіональних центрах. І ми повинні організуватися в групи, які будуть ходити і напоминати їм, що їх время стекло, їх время в Україні закінчилося. Це дуже важливо. Второе. Ми повинні робити народний праймер. Это означает, что нам навязывают одни и те же 6-5 фамилий. Мы не будем принять. Конкретные шаги, рассчитанные по месяцам, по неделям, по дням и по минутам, как вывести Украину из кризиса, как вытащить ее из болота и как начать ее поднимать. Я верю в великое будущее Украины. Украина будет очень быстро развиваться, преодолеет все напасти прошлого очень быстро. Вы выйдете из болота очень быстро, вытянем мы ее из болота. Я жду себе это болото, чтобы больше никогда туда не падать. И последнее, я хочу поблагодарить каждого из вас, который, несмотря на ужасный холод, вышел на площадь. Я хочу поблагодарить тех людей, которые показали, что
все конструкции, железные или другие конструкции, ухищрения, пропагандистские Порошенко, не работают. У нас будет работать плеть, не ложь, не парохоботство, не железобетонные конструкции, даже не бетонные конструкции, а будет работать только правда. Правда на нашей стороне, мы на правильной стороне истории, и мы обязательно обовязково с вами разом переможем. Пятую друзья, кто зустричит, кто наши перемоги, и слава Украине! Дякуємо! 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 Дорогі друзі, запрошую до слова нашого побратима, легендарного Ігоря Мазура Тополю, але також я хотів би, щоб ми його всі привітали з днем народження сьогодні. Я дякую. 18 сьогодні говорили не один раз за це число, і для мене це найкращий день в моєму житті. А для Миколи Карпюка, який вже 4 роки знаходиться за ґратами ФСБ, саме сьогодні, цей день, 18 березня, його заарештували, викрали з України, і він зараз у Володимирському централі. Він мій бойовий товариш по Кавказу, коли ми воювали за територіальну цілісність Грузії. Він мій подільник по Україні без Кучми, коли він, як і я, 3 роки сиділи за ґратами за ті акції протесту, які так само були і на Майдані, і біля адміністрації президента. Боротьба з системою починалася тоді, в 2000 році, коли вбили Гію Гонгадзе. Боротьба з системою була на Помаранчевій проти Януковича, так само і проти сьогоднішньої злочинної влади. Це одна і та сама система, яка витирає ноги в людей, яка робить все для себе. Але ми повинні проти цієї системи піти як громадяни, як ті, які мають гідність, які можуть не тільки виходити на барикади, але можуть і брати і зброю в руки. Сьогодні зброєю в руках наша армія. Вона на фронті стримує ворога, стримує російських агресорів і тих зрадників, які приєдналися до них. Вони взяли Крим 4 роки назад. Але вони зайшли, вони відкрили ящик Пандори. І їх чекає поразка. Перемога буде за нами. І ця перемога почнеться в цьому році. Слава Україні! 100 років назад світ не підтримав незалежну Україну. Тоді проти України навіть армія Галана, яка виступала на боці Польщі проти України, була. Сьогодні світ підтримує Україну. Це і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція, і інші великі держави. Ті, які тоді відвернулися від нас. І тому зараз Путін крок за кроком іде до своєї смерті. Так само йдуть і його прислужники, які є в Україні, такі як Медведчук. Так само і йдуть ті, хто з ним сідають і домовляються по телефонах, хто з ним займається корупцією, хто з ним займається торгівлею Роттердамом і Плюс. 18 березня, я вірю, що сьогодні, з мого дня народження, ми підемо вперед. І перемога буде за нами. За нами, за українцями, за патріотами України. Слава Україні! Дякуємо дуже! Класна промова. Вітаємо! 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 Друзі, а ну давайте ще трішки погуркотимо народним гнівом. Порошенко! Відставка! Відставка! Відставка!
Михай чує. Дорогі друзі, наступний раз, коли ми зберемось, ми визначимо, ми не будемо зараз оголошувати дату, у нас комунікація вже начебто налагоджена, слава Богу. Але я вас попрошу взяти з собою щось на зразок барабанів. Чи це кастрюля, чи це справжні барабани. І ми будемо гуркотіти по всій країні. Це буде наш символ вираження нашого народного гніву. Гуркіт народного гніву. Друзі, ми оголосимо наступну дату. Ми не будемо зараз це оголошувати. Слідкуйте, будь ласка, за Фейсбуком, за оголошеннями. Ми повідомимо, за газетами нашими. Дорогі друзі, протягом цього часу багато наших активістів виходили в областях, заходили в міські та обласні ради, вимагаючи, щоб обласні чи міські ради проголосували відставку та засудили розгін на метровому містечку. Запрошую до слова Олю Бедишин. Доброго дня, шановні українці! Нас сьогодні чують, бачать та підтримують в усіх областях. Як ви знаєте, протягом останнього місяця по всіх областях України депутати обласних, районних та міських рад не побоялися і виступали проти тієї диктатури, які нам сьогодні намагаються нав'язати. Нас чують депутати в Івано-Франківській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Херсонській радах. Ці всі депутати не побоялися і надали негативну оцінку всім тим подіям, які відбулися за 4 роки після Революції Гідності. Адже ми знаємо, що до сьогодні ніхто так і не покарав тих, хто розстрілював наших побратимів на Майдані. Ніхто не покарав тих олігархів, які наживаються на нас з вами, які підвищують тарифи, які просто грабують, цинічно грабують наш народ. Тому я закликаю всіх вас не боятися і далі. Ми сміливі, і ми не раби. Ми не дамо нікому поставити нас на коліна. Шановні українці, шановні депутати місцевих рад, шановні активісти, не бійтеся. Давайте, щоб наш голос, голос протестного руху, почули в усіх областях. Щоб почув Київ те, як дійсно народ ставиться до своєї влади. Щоб почули те, що ми не будемо коритися диктатурі. Ми вільні. І ми будемо й надалі відстоювати наші конституційні права. Дякую вам. Дякую. Молодець! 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 Дорогі друзі, до нас приєднався народний депутат Віталій Купрій. Привітаємо його. Разом з тим, я в особі Віталія, як народного депутата, хочу звернутися до всіх народних депутатів, які до нас приєднуються. Якщо ви хочете бути з нами, бути з народом, то будьте не тільки на сцені, будь ласка, а будьте також, коли нас сцену забирають, так, коли нас блокують, і так далі. Підтримуєте? Тому що вчора, окрім Юрія Дерев'янка, який стоїть, що виборював всю сцену, на жаль, ніхто не під'єднався. Ми безумовно дякуємо, що ви нас підтримуєте, але я сподіваюся, що всі народні депутати, які хочуть наступному приєднуватися до нас і просити слово мікрофону, мають бути з народом. Так! Згодні? Так! А не тільки ховатися на Фейсбуці. Колеги, повідомили б, я приєднався. Я, до речі, правову допомогу пану Саакашвілі надаю, правильно, пане Юре? І в судах голосують, і я хотів про інше трошки сказати. Сьогодні мало кого дивує і не секрет, який цинічний брехун і жадібний корупціонер керує нашою державою. Петро Порошенко ненавидить український народ, він ненавидить Україну. Але мало людей знають обсяги цих зловживань. Так ось я хочу вам повідомити, з моїх джерел у Держфінмоніторингу, це фінансова розвідка України, стало відомо, що за часи своїх повноважень Петро Олексійович Порошенко збагатився на порядок в 10 разів. У нього зараз 10 мільярдів доларів ставки в офшорах. Це незважаючи на ту брехню, яку він казав на прес-конференції, якщо ви пам'ятаєте, що він єдиний президент, хто не розбагатів. Так ось, 15 мільйонів гривень кожного дня
уходить на кишеню Порошенко, а ще більше на підлабузників, які розтаскують країну на частини. Це і формула «Роттердам плюс», де він з партнером Ахметовим по мільярду на місяць привласнює, а ми платимо за електроенергію по завищеним тарифам. Це і газ, він зараз наклав свою руку на газові родовища. Він заводить, окрім державних компаній, свої власні фірми одноденки, які не мають ні ліцензії, ні можливості, і зараз викачує газ, а нам виставляються такі рахунки. Це і бюджетні кошти, я взагалі не кажу, кожне бюджетне призначення – це хабар, це відкат. Зараз залишився єдиний актив, на який він не може накласти свою руку. Це земля. Земля сільськогосподарського призначення. І я вважаю, ми маємо продовжувати мораторій, не давати їм грабувати цю землю, іначе буде те, що відбулося з приватизацією на початку 90-х. Ніхто з нас брав участь в приватизації, але не став власником. Абсурд. Що роблю я і мої колеги по правозахисній діяльності? Всі факти, які я вам озвучую, всі, вони задокументовані, вони заявлені, пред'явлені НАБУ, Генпрокуратурі, Нацполіції. Сумно, але не завжди правоохоронці відкривають провадження. Ми йдемо до суду, ми реєструємо. І вони всі зараз активні, активні. І по захопленню земель Порошенком, і Козин, куди поїдуть зараз активісти, це все ж пограбовано. Там занищені договори оренди, там змінено незаконне цільове призначення земельних ділянок. Ми це все знаємо. Але, на жаль, поки що, користуючись імунітетом від кримінального переслідування, те, що ми не можемо відправити відставку, президент залишається на посаді. Але невдовзі, я вам гарантую, як тільки ми беремо нового, чесного, порядного, патріотичного президента, він сяде у в'язницю і сяде довічно. Слава Україні! Час кидати? Дякую, друзі. Запрошую. Друзі, продовжують розбирати конструкцію, поаплодуємо народному прояву. І принесли конструкцію як символ демонтажу системи, друзі! Геть Парижну владу! Геть Парижну владу! Геть Париж! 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 Так, люди демонтували ту конструкцію та принесли цю. Ворог, так же само ми демонтуємо тебе, твоєю системою, дебільною. Ось вона. Дорогі друзі, ну ви бачите, ми нічого не організовували. Це люди сидуть, хто хотів, той зробив, правда ж? Але ми подякуємо, хто проявив ініціативу і проявив свою позицію. Я думаю, що якщо хтось візьме собі в сувенір якийсь сьогодні на згадку про сьогоднішні зібрання, щоб жодній компанії не було повадно забудовувати Майдан, то це буде теж позиція кожного. Вірно, друзі? До Порошенка візьмемо конструкцію. Дякую. До Порошенка візьмемо конструкцію. Частину конструкції. Ми хочемо подякувати цьому чоловіку, який вже не вперше з нами. Причому він виходив навіть тоді, коли тут було порохобоцьке зібрання, ви пам'ятаєте, він стояв тоді з плакатом «Порошенко, мій президент Вселенної». Поаплодуємо йому за цей прояв творчий. Дякуємо! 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 Ще раз покажи, покажи котлет! Дякуємо, друзі! Запрошу до слова нашого товариша Артема Семенихіна, міського голови комітету. Семенихіна, будь ласка. З
Слава Україні! Слава! Трохи померзли? Ну, я думаю, що є можливість бажаючих зараз погрітися. Демонтуємо конструкцію, яка дійсно є символом тоталітарного режиму, який зараз тимчасово панує в Україні. Товариство, я хочу з вами зараз поспілкуватися і звернутися до вас з таким невеликим посланням. Знаєте, ми вже кілька місяців в активній фазі боротьби з існуючим олігархічним режимом в державі. Так, дійсно, у нас є певний успіх. Ця Парижа влада нас дуже боїться. Придумує постійні якісь заходи, щоб дискредитувати лідерів руху опору, щоб заставити десь сцену, забрати, вкрасти сцену вже банально. Тікає кудись в Катар чи ще кудись щось робить. Це говорить тільки про одне, що ми дійсно досягаємо поступово своєї цілі. Але, на жаль, ми не маємо так багато часу, щоб гратися в ці ігри. Ви знаєте, товариство, наша спільна помилка всіх, в тому числі, можливо, і моя, це те, що ми собі на початку цього опору дозволяли дискусії, які нас роз'єднували. Я зараз закликаю всіх вас, якщо ви бачите, що у вас між вами заходить дискусія, яка роз'єднує вас, будь ласка, припиняйте. Тому що якщо ми будемо сваритися між собою, якщо ми між собою не будемо ладнати, то це йде на користь тим, хто зараз сидять на печерських пагорбах. Товариство, є політична партія, є якась громадська організація. Неважливо, головне, щоб у цій громадській організації політичної партії була державницька і антиолігархічна позиція. Це саме головне, і це нас має єднати. Виступаючи зараз від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хочу сказати, що зараз українські націоналісти виступили з заявою і безпосередньо чинять дію біля консульств і посольств Російської Федерації, не дозволяючи голосувати посіпакам Путіна, які знаходяться тут, в Україні. Давайте їх підтримуємо! Молодці! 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 Українські націоналісти, свободівці, національний корпус і правий сектор зараз також активно борються. І я вважаю, що ми всі повинні ставати в один потужний кулак. Повинні всі домовлятися. Путін! Куйло! Провокація путінська. Так, повинні всі об'єднуватися і потужним кулаком, потужним одним сильним ударом раз і назавжди знести цю барижну бандитську владу. Товариство, також хочу згадати зараз про свободівця Юрія Левченка, який зараз переніс уже не одну операцію після побуття 9 числа, яка щинила ця київська влада, яку цікавить тільки одне. Нажива на киянах, нажива на їхньому життєвому просторі, забудовуючи його, забудовуючи дитячі майданчики і так далі. Тому, товариство, говорили зараз про народних депутатів, які повинні бути на підтримку будь-яких акцій протесту. Я вам хочу сказати з впевненістю, що якби Юрко Левченко зараз знаходився не в реанімації, він був би сьогодні вночі і так само не дозволяв би вкрасти нашу з вами сцену. Давайте, я вас дуже прошу, підтримаємо Юрка Левченка, який зараз знаходиться в лікарні в важкому стані. Здоров'я! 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 Товариство, завершуючи свій виступ, хочу сказати, будь ласка, будьте всі уважні, тому що парижська влада бореться з лідерами активно, з активними лідерами протестного руху, намагаючись їх дискредитувати. Як приклад є моє рідне місто Конотоп. Отримали по голові губернатор Сумщини, отримав по голові там місцеві смотрящі від бандитів в місті Конотоп. Вигнали в п'ятницю своїх родичів, своїх кумів на автомайдан. І ті депутати регіонали теж були там присутні, імітуючи автомайдан в Конотопі. Тому, товариство, ця влада остаточно збожеволіла. І акції, які ми, українці, маємо право проводити, і тільки ми, а не вони, вони зараз намагаються в такий спосіб дискредитувати весь протестний рух. Будь ласка, не вірте у тій бандитській владі, не вірте тим псевдопатріотам, псевдоактивістам. Зрозумійте, ті, кого зараз дійсно казали люди тут, намагаються вивести собі в опозицію Порошенка. Ви знаєте, ті, хто там мінометами нібито хотів стріляти. Повірте, це все є брехня, це все є неправда. Справжня опозиція тут! Справжня позиція від посольства Російської Федерації. Ми діємо, і тільки спільно, тільки разом ми поборемо цю владу. А ті, хто підуть потім, будуть знати, що українці можуть єднатися і будуть перемагати.
Дякую за увагу і слава нації! Слава! Друзі, не замерзли? Дякуємо вам за ваше терпіння. До нас доєднується дуже багато молоді. Я хочу запросити Дмитра Киянина від молоді, щоб був виступ у нас. Слава Україні! Слава! Дякуємо вам, що ви є. Завдяки таким людям, як ви... Вище мікрофон, вище! Завдяки таким людям, як ви... Вище мікрофон! Вибачте, будь ласка, я не розпанькую. Завдяки таким людям, як ви... Ми пишаємося тим, що ми народилися в Україні. Щирий вам поклін. Але я зараз хочу звернутися до молоді, а також до тих, хто дивиться нас з телеекранів. Я буду перейду на російську мову, щоб навіть на Росії почули і зрозуміли, як треба боротися за свої права і свободи. Хочу наш президент, в кавычках, который о нас заботится, сделал все, чтобы мы, молодежь, покинули нашу страну, дом, семьи и друзей, и мы, чтобы мы уехали, потому что мы являемся прямой угрозой его режиму. Из-за того, что он знает, что без нас не будет никаких реформ в этой стране. И многие молодые люди действительно выбирают именно этот путь, они уезжают. Вот они, но они оставляют свои семьи здесь в заложниках у режима, они этого не понимают. Ведь они, не только они уезжают из страны, а в первую очередь специалисты. Миллионы наших сограждан уже покинули нас. И особенно я хочу акцентировать внимание на тех, кто лечит наших, ихних детей и стариков. А без этих специалистов что нас ждет? Вот они поедут за границу. Передадут своим семьям деньги, чтобы они как-то тут справлялись. Но кто будет лечить их? Кто, какие лекарства они будут принимать? Моего отчима недавно чуть не убили здесь. Ему поставили диагноз и хотели сделать операцию. Мы собирали всей семьей деньги, отправили его за границу в Турцию. В Турции ему дали 7 таблеток, он через неделю выздоровел и вернулся абсолютно здоровым человеком домой. Ганьба! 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 А дальше будет еще хуже. Вот. Этого ему нужно. Это ихняя цель. Чем беднее мы все будем, тем меньше у нас будет сил, желания, возможности протестовать и бороться за свои права. Я не могу просить у молодых людей не ехать. Но пока они не уехали, пожалуйста, присоединитесь к нам. Сражайтесь за свои права и свободы, за свои семьи, за наши семьи. Ведь Украина – это одна большая и дружная семья. Слава Украине! Дорогі друзі, зараз Оля Галабала зачитає резолюцію нашого віче. Після цього ще будуть виступи з народу. Але я перед цим хотів би вас запитати одну річ, щоб ми також наладили комунікацію між собою. У наших планах є така задумка, щоб ми зібралися в будній день біля парламенту. Щоб ми натиснули на парламент, щоб, оскільки ми Парубію давно з Юрієм Дерев'янко занесли листа. Ви пам'ятаєте, ми на цьому віче голосували прямим волевиявленням, щоб був прийнятий закон, щоб був розглянутий законопроект про імпічмент. До речі, цей законопроект вперше, напевно, в історії регламентної роботи Верховної Ради, законопроект Юрія Дерев'янка, був виключений з розгляду на цій сесії. Скажіть, будь ласка, це будній день. Чи зможемо ми зібратися в будній день для того, щоб ми вимагали від парламенту прийняття закону про імпічмент? Якщо ми згодні, підніміть, будь ласка, руку, щоб ми зберемося в будній день. Дякуємо вам за підтримку. Зараз запрошую до слова Ольгу Галабалу. Дорога громада, ми зачитаємо традиційно вже резолюцію нашого віче, тобто всі ті думки, які сьогодні були висказані, і план наших подальших дій. Отже, резолюція віче від 18 березня 2018 року. 18 березня 2014 року кривавий диктатор терористичної держави Російської Федерації Путін нахабно включив Крим
територію України до складу ворожої країни, використавши нелегітимний референдум. Саме на сьогоднішню дату Путін призначив свої вибори, які в Російській Федерації перетворено на пропагандистський фарс, метою якого є прикриття існування КГБ-ської диктатури, кримінально-терористичну сутність якої бачить увесь світ. Сьогодні ми вийшли на вулиці українських міст, тому що на четвертий рік після Революції Гідності Порошенко будує диктатуру путінського зразка у нашій державі. Цинічне знущання беркутівців над ветеранами війни за незалежність, які ми бачили 3 березня під стінами глухої і сліпої Верховної Ради, це образ того майбутнього, який нам нав'язує Порошенко. Реформи імітуються, але жодних змін системи, проти якої повстав Майдан, не відбулось. За рахунок захмарних тарифів олігархат грабує кожного з вас. Під патріотичну риторику, про європейський шлях виштовхує молодь зі своєї країни на заробітки на чужину. Спецслужби зайняті пограбуванням бізнесу. І ми бачимо цього тижня, як відбулися вже обшуки в компанії «Нова пошта», яка сплатила 2,3 мільярди гривень до бюджету, що нібито вони не платять гроші. В той же час, коли такі люди, як Ахметов, який володіє половиною нашої енергосистеми, як Фірташ, як Льовочкін, як Бойко, просто експлуатують наші природні ресурси, не платячи ні копійки і не розвиваючи ці галузі. Прокуратура, очолювана кумом президента, зрадником Майдану Луценком, перетворена на піар-відділ адміністрації президента та добровільно стала інструментом розправи над політичною опозицією та всіма, хто стає на заваді корупційних схем владі. Але ми варті іншого майбутнього. Порошенко не вкрасти перемогу Революції Гідності. Гідність українцям не продається. Революція Гідності не завершена, поки не покарані її вороги і зрадники, поки не змінена система влади і не відправлені під суд старі правлячі еліти. Ми продовжуємо нашу боротьбу та наш протестний рух, метою якого є зміна системи державної влади в Україні, а першою вимогою якого є відставка Порошенка. Ми не готові марнувати свій час і чекати до 2019 року, бо диктаторська репресивна машина Порошенка набере таких обертів, що ніяких вільних виборів в нас вже не буде. Наша боротьба – це мирний протест, поширення нового бачення країни та формування нової політичної еліти для управління державою. Нашими завданнями на найближчий місяць є: перше – домогтися голосування за закон про незалежний антикорупційний суд. Не той закон, який підсунув Порошенко, де він робить суд ручним і кишеньковим для себе, а справжній антикорупційний суд, який буде знищувати цю систему і саджати за грати високопоставлених корупціонерів, друзів Порошенка. Прийняти новий виборчий закон, який стане запорукою того, що олігархи перестануть впливати на парламент. Прийняти закон про імпічмент та скасувати депутатську недоторканність. Саме ці закони є першочерговими для зміни політичної системи країни. І без прийняття цих законів будь-які вибори не призведуть до зміни системи, а призведуть лише до зміни прізвищ біля політичної кормушки. Тому це наше завдання, і саме для цього ми будемо збиратися біля парламенту у будній день, як ми з вами вже проголосували навіщо. Друге, домогтися від кожної місцевої ради висловлення однозначної позиції з вимогою до Порошенка добровільно піти у відставку, а до Верховної Ради прийняти закон про імпічмент. Наші друзі і колеги, які є в різних містах України, які сьогодні збираються, будь ласка, продовжуйте пікетування ваших місцевих рад. Змусьте кожного депутата проголосувати і висловити свою позицію. Ті депутати, які не голосують, давайте зробимо їхні прізвища загальновідомими. Давайте поїдемо до них додому з пікетами. Давайте змусимо всіх почути голос громади, голос народу України. Тому, друзі, всі на місцях, ми будемо продовжувати пікетування місцевих рад. Третє. Провести акції прямої дії та пікети осіб, які є стовпами режиму Порошенка та представниками олігархату у кожній області. Я переконана, наприклад, що кияни мусять піти до Ахметова, який знущається місяцями з киян. Хто з вас ходить в «Київенерго» постійно кожен місяць, уточнюють якісь їхні дурні платіжки, які нараховують невідомо за що? Ну невже кияни не можуть встати, піти в ці «Київенерго» і захистити свою гідність? І таке спориться, друзі, в кожній області, в кожного цей маленький олігарх, який знущається над людьми.
Тому протягом цього місяця ми будемо робити персональний наступ акціями прямої дії на штовпів режиму Порошенка і на представників олігархату. Ми згодні з цим, друзі? Четверте, ми продовжимо самоорганізацію, скоординовану протестну мережу, тому що тільки так ми можемо перемогти. П'яте, ми продовжимо обговорення плану змін країни та нового суспільного договору для нової країни. Шосте, ми розпочнемо процедуру передвиборів народного кандидата в президенти, який має прийти на зміну Порошенка. Україна понад усе, Крим – це Україна, ми переможемо. Слава Україні! Ми підтримаємо таку резолюцію нашої віші, друзі. Давайте проголосуємо. Дякую вам щиро, дякую вам. Зараз ми будемо дорозбирати ці конструкції. Зараз я вам повідомить про наш наступний план дій, але я нагадую, що ті, хто приїхав на автомобілі, після нашого заходу ми їдемо до Порошенка додому і донесемо до нього всі вимоги цих людей. Тому ті, хто на автомобілі, автомобілісти, нагадую, що ми після завершення їдемо з Європейської площі. Дякуємо, друзі. Шановні колеги, зараз у нас будуть виступи з народом. Зараз я вам повідомить про наш наступний план дій, але я нагадую, що ті, хто приїхав на автомобілі, після нашого заходу ми їдемо до Порошенка додому і донесемо до нього всі вимоги цих людей. Тому ті, хто на автомобілі, автомобілісти, нагадую, що ми після завершення їдемо з Європейської площі. Дякуємо, друзі. Шановні колеги, зараз у нас будуть виступи з народу, і я хотів би одну річ сказати. Ми не знаємо, хто що зараз говоритиме, але я хотів би сказати нашу позицію щодо кількох речей. Якщо, не дай Боже, будуть звучати заклики, я хочу звернутися до виступаючих, щодо кудись піти негайно, вважаємо це провокацією. Прошу слухати тільки мою команду. Жодних планів, окрім автопробігу сьогодні до Порошенка, ми не маємо. Це перша річ. Друга річ. Якщо будуть звучати зараз якісь неприємні речі для будь-якої національності, ми теж будемо вважати це провокацією. Ми абсолютно толерантні до кожної національності, незалежно від віросповідання, незалежно від походження етнічного. Тому якщо такі речі будуть звучати, ми теж будемо вважати це провокацією. Підтримується, друзі? Дякую. Дмитра Гудмана запрошую до слова. Вітаю, нація! Молодець! Хто мене знає? Дмитро Гудман. Знаю. Да. Дякую всім, хто приїхав. Дуже дякую. Ми разом. Друзі, я хочу сказати коротко, я не політик, я не хочу займати ваш час, є також народ, який хоче виступити з цієї трибуни, я хочу надати слово, змогу всім висказати. Що хочу сказати коротко? По-перше, всім відповідаю зразу, хто закликає до активних дій, повалення влади, там жечь Верховну Раду. Друзі, це зараз робити не можна. На жаль, кожен це хоче, а робити це зараз не можна. Я скажу чому. Не тому, що ми боїмось, не тому, що ми не можемо, а тому, що з нас зараз на Востокі, в Донецькі, і в Луганській, і в Криму стоїть армія Мордора. Як тільки ми тут завалимо режим, вони підуть далі. Я вам це кажу точно, як колишній військовий. Саме це причина, чому ми зараз не можемо робити такі рішучі дії. Не можемо, друзі. На жаль. Зараз не 14 рік. Зараз трішки друга ситуація. Тому я всіх прошу набратися терпіння. Виходити зараз на всі марші, на такі прості народні мирні марші у кожному місці і підтримувати один другого. Я вас дуже прошу. Це перше, що хотів сказати на залки до таких от активних дій. І друга річ. Потім все зрозуміло. Це зрозуміло. Є одна річ, яку ми дуже. Я ще не готовий до цього, подожди. Я не знаю, що я не знаю.
Я в кадрі, Радіо «Свобода» веде пряму трансляцію з Майдану Незалежності в Києві, де триває протест проти президента Петра Порошенка. Більшість протестувальників вимагають його імпічменту, а також ухвалення низки реформ, зокрема закону про антикорупційний суд, закону про імпічмент і нового виборчого законодавства. Зі сцени виступили прихильники руху нових сил, серед них депутат Юрій Дерев'янко, Степан Хмара, міський голова Конотопа, тобто і представники і руху нових сил, і об'єднання «Свобода», і інших громадських рухів, які наразі виступають як така собі демократична опозиція проти президента України Петра Порошенка. Ми бачимо, що зараз на Майдані демонтують ті конструкції, які встановила чинна влада для того, щоб відзначити річницю Революції Гідності, річницю кримських подій. І наразі основні виступи на Майдані закінчилися, і ми завершуємо трансляцію. І частина активістів, вона планує сьогодні поїхати в село Козин біля Києва, де живе Петро Порошенко, і продовжити протест під стінами його резиденції. Радіо «Свобода» спробує потрапити туди і відновити звідти нашу трансляцію. Ми продовжуємо стежити за подіями щодо протестів проти президента України Петра Порошенка, за подіями в Києві, за подіями біля Києва, біля резиденції Порошенка. Залишайтеся з нами. Thank you.